Наслідуючий приклад Поліни Лагунової і ще одна зірка української сцени, саме пісенної, Наталя Могилевська, відправилася до теплих країв, а саме до Індії, щоправда, із заспокійливою метою. Там Наталя уже медитує, п'є чаї на травах і потрошечку малює. Вона зізналася, що їй нещодавно подарували збірник відеоуроків із малювання, і тому Наталка взяла з собою пензлики, олівці, фарби і 8 кілограм чистих аркушів. Всього на 15 кілограм зайвої ваги у багажі. Наталка зізналася, що не збирається це вести назад до України, якщо не замалює. А поп-конвейер продовжує розслідування в плані ексклюзивних інтерв'ю і зізнань. І нещодавно стало відомо, що Тоня Матвієнко начебто розбила сім'ю Арзена Мірзояна. Це фіналіст шоу «Голос країни». Наш поп-конвейер поспілкувався із Тоною і дізнався, що ж сталося з ними насправді. Тоня Матвієнко закрутила роман з одруженим чоловіком. Антоніна Матвієнко розбила сім'ю. Арсен Мірзоян покинув дружину з двома дітьми заради Тоні Матвієнко. Такими заголовками майорить інтернет-простір. Поп-конвейер вирішив з'ясувати, що ж це за Санта-Барбара по-українськи, і поглянути на реакцію самих закоханих. Це все перекрутили. Фільм жахів. Все, що таке позитивне, повирізали, лишили якусь дурню, взагалі таку... Короче, респект, шановні журналісти, офігенний вийшов ролик. Я просто, якби я так співав пісні сам, знаєте, так, ну, на отвалі. Це я так ще знаєте, ну, по-доброму. У свою чергу наші таблоїди теж запевнили, що вони по-доброму. І Антоніна з Арсеном, втомившись приховувати свої стосунки, вирішили поділитися своєю історією. Та очевидно, новоспечена пара просто забула, що наш шоу-бізнесовий суд винесе вирок точніше за будь-який трибунал. Розлучниця. Ну, я можу сказати, що... Що ж ти накоїла? Це Арсена рішення. Арсена рішення. Він поставив всі крапки. Всі крапки і... Насправді, так. Да. Насправді це вирішив я і... Я не могла це вирішити. Як я можу це вирішити тему, за нього? Да. Я пішов від дружини. Просто, щоб про це ніхто не знав. Ми ще з Арсеном з минулого року. А так року, воно якось придуркувато. З минулого року вже зустрічаємося, нікому не кажемо. Да, так, і то ніхто не розуміє, що відбувається. От ми нарешті це сказали. Що ж, попри усю жовтизну, якою встиг обрости цей любовний трикутник, є один суттєвий позитивний момент. Відтепер Мірзояну і Матвієнко не доведеться тримати свої почуття у таємниці. А поп-конвейеру залишається лише констатувати, що в Україні на одну шоу-бізнесову пару стало більше.